Хто такі снайпери, де і як їх навчають? і, Зрештою наскільки важлива роль снайперів у війську у проєкті «Страткому по суті. Ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога у цьому випуску. Говоримо про снайпінг. Українські стрільці серед найкращих у світі 2022 року. Наш спецпризначенець підрозділу Омега Нацгвардії ліквідував окупанта на відстані 2710 метрів. Тоді він став другим за влучністю у світі. А нещодавно снайпер СБУ встановив світовий рекорд. Він влучив у ворога з відстані 3800 метрів і зробив це з гвинтівки українського виробництва. Попередній рекорд 3540 метрів належав канадійцю. Однак влучним пострілам передує велика робота. Усе про неї знає інструктор зі снайпінгу фонду Повернись живим Руслан Шпакович. З ним говоримо сьогодні. Пане Руслан, вітаю. Вітаю. Отже, для початку скажіть: хто може стати снайпером? Ну. Фактично, будь-хто хто має до цього бажання фізичне здоров'я це важливий аспект нормальний зір. Хоча це не є сильним обмеженням, дехто в окулярах теж дуже ефективно працює. Саме головне бажання і витримку це такі два основних компоненти, які необхідні. Насправді снайпінг це така багато професія, яка отримала дуже багато міфів. Снайпінг це не завжди романтично. Частіше все це дуже нудно, скучно, дуже багато тренувань. Де вчать на снайперів в Україні чи самі? В Україні є на сьогоднішній момент поки три школи. Одна з них найбільша це. Школа в сухопутних військ. Вона ا, працює досить давно, хоча ефективно працює крайніх шість років. Є ще в, в сила спеціальних операцій. Своє, свій центр підготовки є а, в ДШВ. Добре, от умовний молодий чоловік хоче стати снайпером, влучно стріляє. Куди йому звертатися? Що робити? Ну, от треба за поданням командування просити, щоб його відкомендували в школу для складення іспитів. Там будуть іспити з фізпідготовки, математики, психологічний тест, і всі, хто успішно його будуть проходити, будуть зараховані на курс. Курс зараз мінімальний на сьогоднішній момент це три місяці. Ну, в ми повертаємося до трьох місяців, бо був нещодавно крайній рік. У нас був курс всього на всього місяць. Цього дуже недостатньо. Тобто, для того щоб стати снайпером, треба мати знання з математики, бути так. психологічно зрілим, готовим. Так що ще фізична підготовка. І фізична підготовка. Спеціальних вимог немає. Звичайно, фізична підготовка така, як в загальних військах. Там немає якихось дуже спеціальних е, випробувань. Це якщо кандидат військовий, а якщо кандидат цивільний, який хоче стати військовим. Е, для цього ну, тоді е, він не може в військовій школі навчатися до того часу, поки не підписав контракт або не є військовослужбовцями. Е, таких навч... можуть навчатися в приватних е, школах, яких є декілька. Ну, я не буду рекламувати тут, але їх є там, Я вже бачу в інтернеті більше десятка. Скільки коштують ці курси так, для загального розуму? Там дуже індивідуальний підхід. Базовий підготовчий курс, там такий теоретичний, декілька лекцій, це там 2-3 тисячі гривень, ну так боротись в середньому. Але саме головне, якщо людина хоче чомусь навчитися навіть самостійно, ну, йти на якісь курси, треба купити зразу зброю. Бути готовим її купити. І, і тут ми доходимо до е, фінансового питання. Скільки коштує підготовка снайпера, і скільки коштує оснащення для снайпера? Ну, тут починається ціна десь від 30 тисяч доларів на одного, і далі верхньої можливі практично немає. Там Уже тільки стільки, скільки ми можемо заінвестувати, це дуже висок, великі суми насправді. Але ну, є обладнання, без якого можна піти з ним зручніше. Є обладнання, яке критично важливе. Якщо критично важливе обладнання все взяти, в принципі, за 30 тисяч можна зібрати дуже дуже професійний комплекс. Ваш фонд, я знаю, готує і снайперів, і марксменів. Поясніть, чим відрізняються одні від інших. Ну, це американське слово до нас прийшло. Це початковий рівень. Він називається називає, точний призначений стрілець. Тобто, це людина, яка яку призначили, що вона може користуватися вміє користуватися оптикою і більш ефективно від звичайного піхотинця, який стріляє з відкритих механічних, ну, з автомати з відкритих механічних прицілів. Наприклад, Марксмен може стріляти на більшу відстані. Якщо піхотиня, звичайно, може стріляти на 100-200 метрів, ну, нехай навіть на 300 з механічного прицілу, то Марксмен може стріляти на 500-600, то на дистанцію трохи більшу. І плюс він буде краще бачити ціль, тому що він буде використовувати нехай там досить прості, але оптичні прилади. Простіші не снабки, це використовується вже снайпер. Максмен це така базова підготовка без заглиблень в деталі. А, які, яке призначення Максмена, і які функції виконують? Снайпер? Основна задача Максмена це прикриття свого підрозділу. Тобто. Зробити постріл на більшу відстань, не завжди не обов'язково влучити йому задача подавити ціль. Що таке подавити? Це змусити її припинити будь-які бойові дії, тобто там сховатись, іншими словами, він може не попасти. Йому треба дуже швидко зробити постріли, подавивши ціль. Наприклад, почав працювати кулемет. Він має швидко накидати в його напрямку, але максимально влучно. Накидати в його напрямку дуже швидких там, 10 пострілів, щоб кулеметник перестав стріляти. Тобто це його основна задача. У снайпера задача трошки інша. Снайпер це розвідник. Він а, знаходиться на позиції, контролює позицію. І робить постріл тільки в той момент, коли це найбільше ефективно. Маємо новий світовий рекорд. Снайпер СБУ. Влучив в ціль з відстані 3800 метрів. На яку відстань зазвичай стріляє снайпер, на ту відстань, на яку він, його комплекс розрахований. Тобто, кожен комплекс або калібр він розрахований ефективно працювати до певної дистанції. Це мається на увазі снайперський постріл. Постріл з вірогідністю влучання 80 і більше відсотків. Це снайперський постріл. От, наприклад. Той, та гвинтівка, з якої е, працювати снайпер, вона розрахована ефективно працювати до 2,5, можливо, там трохи, трохи більше е, метрів. Тобто там е, перехід на дозвук 2700. Відповідно, десь до переходу на до як правило, це відбувається. Будь-який рекордний постріл, е, а це рекордний постріл, е, це поєднання. Везіння і правильного розрахунку, е, і везіння чим далі від максимальної розрахункової дистанції постріл, тим везінням необхідно більше. На сам кінець, які поради ви можете дати людям, які хочуть все ще стати снайперами? Е, терпіння тут тільки бажання і терпіння. Якщо буде терпіння, буде, буде бажання, кожен може стати. Це не є якимось нереальним. Головне, що можу порекомендувати нашим людям в Україні вчити стріляти. Бо навіть після перемоги ми не будемо в повній безпеці ем, з таким сусідом, і нам доведеться всім вчити стріляти. І хтось буде обов'язково отримає цю професію, і сподобається. Я впевнений в цьому, тому що влучання відстані – це завжди дуже. Хвилююче, коли ти зміг подолати всі перешкоди з розрахунками, зміг подолати всі перешкоди з підготовкою і влучаєш на дуже велику відстань, це дуже хвилююче.